Законність позачергових парламентських виборів Конституційний суд уже визначив. І відтак правоохоронці вже щосили готуються забезпечувати волевиявлення громадян. Безпеку і законність парламентських виборів у Дніпропетровській області охоронятимуть майже 12 тисяч поліцейських, надзвичайників та представників інших підрозділів. Правоохоронці вкотре застерігають як кандидатів, так і виборців не порушувати виборчий процес. Ми розуміємо і ідентифікуємо одну з потенційних загроз, саме наявність двох бюлетенів може бути використана нечистими на руку ділками від політики для того, щоб запропонувати, наприклад, карусель на якійсь дільниці. Громадянин, прийшовши голосувати, скажімо, в загальнодержавному окрузі згортає, кидає, і незрозуміло, там спостерігачі не можуть бачити, скільки він бюлетенів, один чи два вкинув. А другий бюлетень, мажоритарний, виносить, і таким чином там формує карусель поза межами виборчої дільниці, коли інша особа заповнює вже цей бюлетень. Ця технологія несе за собою кримінальну відповідальність і роки ув'язнення. На жаль, на сьогоднішній день ми бачимо і спостерігається тенденція щодо проведення замінувань та інших заходів, які можуть заважати і призупинити виборчий процес. На сьогоднішній день поліція готова до будь-яких ускладнень оперативної обстановки і готова зупиняти і перевіряти усі звернення. Тому виборчий процес буде продовжуватись, а поліція зробить максимально для того, щоб цей процес відбувся і вибори відбулися.